Вітаю, любі мої, на каналі Сімно свята. Сьогодні 27 вересня і в цей світлий погожий день вітання надсилаємо до Праги, бо свій день народження сьогодні святкує процик Ярослава. Дорогу донечку вітає матуся Марія з Малого Раківця, сестра Віта з родиною з Імстичева, сестра Марія з родиною з Харкова. Також вітає вуйко Петро з уйною Любою з Малого Раківця, тітка Анна з шогором Михайлом та сестра Леся з чоловіком Вадимом. Ну і вся велика родина, Славочко, хоче привітати і побажати вам тільки найсвітлішого. Вони вас люблять, безмежно цінують і хочуть, щоб ваша життєрадісність, ваша щира посмішка і любов до оточуючих завжди була з вами. Щоб іскра любові завжди яскраво горіла у серці, а ви з роками тільки набиралися сил на всі ваші майбутні плани і звершення. Хай усе вдається легко, купайтеся у любові рідних і даруйте неповторне тепло, за яке вас люблять та цінують усі рідні. Нехай пісня сьогодні доповнить кожне тепле слово від рідних. А сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Новий день, в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо гей, будьмо гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа. Всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа. Щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая. Бажаємо радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Хей! Будьмо гей! За іменинника! Щоб весело жилося, щоб хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо гей, пиймо до дна.